Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А минулі квітня трагічної загибелі колишнього очільника МВС Дениса Монастирського, його перший заступника Євгена Єніна. Працівників відомства екіпажу та цивільних осіб на місці катастрофи. ми втратили професійних людей, відданих Україні Денис та Юган із перших днів російського повномасштабного вторгнення продемонстрували сміливість, швидку реакцію та повне розуміння ситуації. Багато в чому саме завдяки їм ворогу не удалося реалізувати своїх планів. Вічна Пам'ять загиблим у авіакатастрофі 18 січня 2023 року завершилося слідство за фактом трагедії авіакатастрофи гелікоптера у місті Бровари, яка причина смерті дитини і керівництва МВС узимку охоплено. Схему польоту пише Купрій. Проте слідчі не захотіли з'ясувати певні обставини. Перша, яка була необхідність у цьому польоті, Друга, хто надав казівку виключити авіаполіти і керувати в ручному режимі, особливо під час туману, третя, хто дозволив летіти над містом чи узгоджувався з контролюючими Нами план польотів. Четверте. чому не були враховані погодні умови чи вплив міністра на рішення пілотів? П'яте чи проводилася експертиза щодо наявності алкоголю та наркотичних речовин у крові пасажирів? Загалі необхідно почути аудіозапис перемовин у середині гелікоптера від А до Я. без нарізу. Певнений, що будуть виявлені додаткові факти, про які влада не хоче говорити у той же час. Дописувачка Фейсбуку Олена Холодюк пише наступне: тіма златки на читаю повідомлення дебер про загибель Дениса Монастирського і мене трясе. Пажу не повідомили про складні метрологічні дані на маршруті. Бльов пілотів та всіх інших присутніх були зв'язані очі, чи що не бачили густого туману, що за бред. Посадовці ДСНС залучили до перевезення делегації гелікоптер, який перебував на чергуванні для реагування на потенційні надзвичайні ситуації у Києві та області. Повітряне судно не мало дозвільних документів на виконання інших видів польотів. Тобто апарат, призначений для польотів під час надзвичайних ситуацій, не був готовий просто долетіти з пункту А у пункт Б серйон. Озно Сам екіпаж не мав відповідних допусків до польотів у складних метаумовах на необхідності сертифікатів. Йопта, якщо не вмієш крувати гелікоптером, то хто тебе пустив за кермо? Через складні погодні умови гелікоптер змушений був виконувати політ на гранично низькій висоті, яка навіть менше ніж висота будівель на маршруті руху. Оце можу підтвердити, бо він і над моїм будинком на оболоні пролетів настільки низько, що ледь не вхірачився. А над дніпром його продовжило теліпати з боку в бік настільки, що я миттю натякнув бронік і побіг. В коридору, бо він реально міг розвернутися і влетіти у вікна. Також засвідчую, що дим від нього пер як з паровоза про це потім вночі писав разом із сусідами в протоколі слідчим МВС, які пройшли до нас після моєї публікації. В Фейсбуці командир екіпажу побачив перешкоду багатоповерховий будинок. Це вже в броварах, та почав здійснювати маневру опльоту. Однак різко піднявся вгору, втратив орієнтування в просторі. Та під час завершення маневру внаслідок відсутності необхідних навичок допустив зіткнення із землею. Це що все списується на недосвідченість пілота, бойового літчика, аби з неабияким досвідом. Чому немає чіткої відповіді? Гелікоптер від початку був несправним. Чи це вже виявилося під час польоту? Чому не здійснив посадку одразу, як виникли проблеми? Чому настільки довго затягували слідство, як на мене, забагато цих чому? І ми чуємо відверті та чесні відповіді на питання. Вже маю величезний сумнів. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.